Слава Ісусу Христу, який одного разу залишив небо і прийшов на нашу землю. Ми вчора з дітками говорили, пройшло 2000 років. Я запитав, це мало чи це багато? Дітки казали, це багато. 2000 років вже пройшло з того часу, як Син Божий прийшов на землю. Але ця історія для нас залишається незабутньою. Ми її пам'ятаємо. Передають її з роду в рід, з покоління в покоління. Батьки розповідають дітям своїм, а діти своїм дітям. Скільки бабусі, дідусі розповідають внукам своїм цю цікаву і дуже важливу історію. На превеликий жаль, для багатьох людей Ісус і сьогодні залишається маленьким немовлятком в тих бідних віфлеємських яслях. А якби сьогодні поставити запитання всім присутнім тут, в домі молитви, то в центральному залі, на балконі, в нижньому залі, ким являється Ісус Христос для мене особисто? Ким для мене являється Ісус Христос? Я не хочу, щоб давали відповідь в голос, але кожен сам собі дайте відповідь, ким для мене являється Ісус Христос? Хтось скаже, це просто Спаситель світу. Хтось скаже, це історична особа. І, можливо, інші будуть думки. Але Ісус одного разу, Він теж звернувся до своїх учнів, з якими ходив. І учні бачили, що робив Ісус, як Він хворих зціляв. Вони бачили, як Він допомагав людям, Він годував голодних. І Ісус каже, а за кого мене люди вважають? Як ви думаєте, Ісус знав, за кого його вважають, чи він не знав? Він знав. Але він хотів почути учнів, що вони скажуть. І щоб вони сказали, свою думку, за кого вони вважають Сина Людського. Він в тілі людини, разом з ними ходить. І учні стали відповідати, кажуть, хтось каже, це Ілля прийшов, пророк, Ілля. Ілля мав явити. Хтось каже, Іван Хреститель. Його Ірод стратив, і, певно, це і він прийшов. І він сьогодні ходить. Так кажуть, це, певно, Іван. Хтось каже, це він один з великих пророків. А тоді Ісус каже, слухайте, а за кого ви мене вважаєте? Пам'ятаєте, що Петро відповів? Ти син Божий. Блаженний ти, Симон, син Іонін. Тобі не плоть і кров це відкрила, а Отець мій, сущий на небесах. Ти Христос, Син Бога Живого. І сьогодні щаслива людина, яка може сказати, я вірю в Ісуса Христа, і я знаю, що той Ісус приходив 2000 років тому, це Божий Син прийшов на землю. І Він не тільки Божий Син, але Він є мій особистий Спаситель. Скажіть, яка мені користь, якщо Ісус, я знаю, що Він Син Божий, я знаю, що Він Спаситель світу, але Він не мій Спаситель. Яка мені користь? Він спасе світ, а я загину. Як важливо, щоб для кожного з нас персонально ми це знали, що Ісус приходив заради мене, дорогі дітки, заради вас, щоб ви були щасливі сьогодні, мали щасливе дитинство і в сердечку своєму мали Бога. Він поселився в Віфлеємських яслях, там народила його Марія, але сьогодні він поселяється і далі. Хтось каже, чому, кажуть, Христос рождається? Він же давно вже родився. Друзі, ні, це правильно. І сьогодні рождається Ісус в щасливих серцях, які відкривають своє серце і приймають його як свого Спасителя. Сам Господь сказав, я живу на висоті небес, я там живу, в святому, в святилищі живу і кроткому і смиренному серці. Серце, яке смиренне, воно може прийняти самого Ісуса. І сьогодні Він вже не в яслях. Хто їздив в Єрусалим, ходив по Віфлеєму, показує, де приблизно є сьогодні 2 місця, де приблизно народився Ісус. Точно ніхто не знає. Але ми маємо точно знати, що Він живе в наших серцях. Слава Ісусу Христу! Тому в чийому серці ще немає Ісуса? Хто ще не запросив Його? Сьогодні буде прекрасна можливість запросити Ісуса Христа
своє серце, щоб він був з нами завжди. Два тексти Божого Слова на закінчення нашого зібрання. Перший текст відомий для всіх нас, ми просто нагадуємо, і те, що брати мої читали, ми підводимо підсумок. Четвертий розділ до Галатів, з 4 по 7 текст. Як настало ж виповнення часу, Бог послав свого сина, який народився від жони, і став під законом, щоб викупити підзаконних, щоб ми прийняли усиновлення. А так як ви сини, Бог послав в серця ваші духа сина свого, що викликує Ава Отче. Тому ти вже не раб. Ти не раб і ніколи рабом не будеш. Рабом гріха, рабом залежності гріховним не будеш, а ти вже син. Алілуя, слава Ісусу, ти син. А якщо син, то й спадкоємець Божий через Ісуса Христа. Слава Господу. І другий текст коротенький, Матвія 1 розділ і 23 текст. Коли ангел явився Йосипу, ми сьогодні чули, говорив, дасиш йому ім'я Ісус, він спасе людей від гріхів своїх. А 23 текст каже, 23 текст про друге ім'я Ісуса. Ось діва в утробі зачне, і сина породить, і дадуть йому ім'я, яке ім'я? Еммануїл. Ісус Еммануїл. А що значить Еммануїл? В перекладі «з нами Бог». Слава Ісусу Христу! А якщо з нами Бог, хто може бути проти нас? Це дуже приємно, що ім'я Ісуса Христа, ми сьогодні на початку казали, не тільки князь миру його ім'я, кликнуть йому ім'я князь миру, який так потрібний для нас сьогодні мир, для всіх, але і Еммануїл нам теж потрібно, щоб з нами Бог був завжди. Отже, повертаємося до тексту і декілька думок. Як настало ж виповнення часу. Брати і сестри, хочу нагадати, що нашого Господа все заплановано. В нього все розпреділено по часу. Всьому свій час і година своя кожній справі під небом. Ми буває, щось плануємо, наші плани міняються, щось ми не можемо йти по тому плану, а щось ми так просто безпланово, стихійно все в житті. У Бога не так. В нього все заплановано. Він нам дав дату народження. Ніхто з нас не назначав собі день народження, правда? І день смерті ми не можемо назначити. Але в Бога все записано. І Давид каже, в книзі твоїй записані всі дні для мене назначені, коли жодного з них не було. Мій зародок бачили твої святі очі. І Господь дав перший день і намітив останній день. Скільки ми маємо прожити на цій землі? В Бога є все. Час зими, час весни, час літа, час осені. Все в Бога оприділено. І ви знаєте, виповнення часу на прихід Месії теж був в Бога запланований. Тільки ніхто не знав. Люди чекали Месію. Вони знали, що має прийти Месія. Пророки про це говорили. Що прийде Месія. Пророк Ісаія за 700 років він вже пророкував про те, що буде прихід Сина Божого. Він народиться від діви. Що цікаво, як дівчина може народити. Багато було спорів богословів за це. Але це було пророцтво, що має прийти. А коли має прийти, ніхто не знав. Ніхто не знав. І ось ця зірочка, яка явилася, сповістила там тим мудрецям. І пастухам сказав ангел, збулося те, той час, виповнення часу, коли Бог казав, я пішлю Месію. І він його післав. Настало виповнення часу. І зразу хочу сказати, в Бога є час і для другого приходу. Буде другий прихід Ісуса Христа, але вже не Віфлеємські яслі. Він прийде як могутній цар. Бог над богами і цар над царями. Прийде забрати тих, хто в нього повірив. Хто одного разу своє серце відкрив для нього. Він прийде забрати своїх. Автор Писання до євреїв каже, він явиться вдруге, але не в справі гріха. Перший раз він явився в справі гріха. Повернути людям втрачений рай.
забрати гріхи всіх людей на себе. І прийшов на цю землю. Але другий раз він вже явиться не в справі гріха, а прийде за тими, хто чекають його на спасіння. Пам'ятаємо про це. Дати ми не знаємо. Ознаки приходу ми читаємо, і так як дивляться, що сьогодні відбувається, це якраз той період, в який ми з вами живемо. Нам випало жити в останній час перед приходом Ісуса Христа. Месія скоро прийде, щоб церкву від землі забрати. Пам'ятаємо про це, і нам не скажуть ні засоби масової інформації, по телевізору, в інтернеті ми не прочитаємо, що такого-то числа буде прихід Ісуса Христа. Він прийде раптово. Він прийде раптово. Каже Біблія, як злодії приходять. Він не попереджує господаря, коли прийде. Ісус прийде в той час, коли люди багато не будуть чекати. Ми з вами, які читаємо Слово Боже, маємо це знати і готуватися до приходу Ісуса Христа. Настане час, намічений Господом. Бо написано, навіть і син не знає. Навіть син тільки знає, хто? Отець. Це в його владі. І він має определений час. Це перша думка. Настало виповнення часу. Друге. Бог послав свого сина, який народився від жінки. Отакий був Божий план. Він не прийшов просто з неба, як ангел являється, але прийшов в світ маленьким дитятком. Чому дітки вчора були зібрані? Вони кажуть, це наше свято. Бо ми, діти, і Ісус був маленьким дитятком. Бог явився в тілі. Велика таємниця благочестя. Але це так определив Господь. Він післав свого сина. Золотий вірш Біблії всім нам каже, що так полюбив Бог світ, що віддав сина свого, послав свого сина, щоб світ був спасений через нього. Кожен, хто буде вірувати, щоб мав життя вічне. І не послав Бог судити світ, зауважте. Він не як суддю послав, а як Спасителя. Ім'я йому – Спаситель. Він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Гріхи вже затумили людей. Люди не могли збавитися, скільки жертв було принесено, скільки крові тварин було пролито в цих жертвах. Але ця кров тварин не могла змити гріха людини. І люди втомилися. І Бог посилає свого Сина. Святого, непорочного на цю землю. Він народився від жінки і далі, і став під законом. Він став під законом. Ми сьогодні чули, було прочитано, що закон через Мойсея, а через Ісуса Христа що прийшло? Благодать і істина. Через Мойсея був даний закон. І люди цей закон не могли виконати. Він був правильний, все правильно там записано. Але з людей, всі, хто старався, не могли своїми силами цей закон виконати. І тому люди були винні. Люди були винні. Над людьми був приговор за зроблений гріх – смерть. Люди грішили, не могли праведно жити і не грішити. І ось чекала всіх смерть. Але ось Ісус Христос прийшов, і Він праведний, святий, безгрішний. Написано, Він подібний до нас у всьому. Так само хвороби знає. Він знає переживання людські, болі людські він знає. Але одне, єдине, що відрізняло його тут на землі від нас, людей, він був безгрішний. Всі люди згрішили, а Ісус святий і безгрішний. Він став під законом, виконав закон. І навіть ми читаємо, що Христос є кінець закону. Кінець. Він прийшов спасти людей, щоб люди не томилися. Вони не можуть виконати закона. Ісус його виконав. Він кінець закону. А тепер в Ісусі Христі ми маємо благодать і правду. Благодать і правду. І наступний п'ятий вірш каже, став під законом, щоб викупити підзаконних. Він тепер має право, моральне право. Якщо він виконав сам закон, він має право і викупити тих, хто під законом. Ніхто не міг з людей. Господь каже, я шукав між ними людину. Хто став би в проломі за цей край? Хто би заступився за цих людей? І Бог каже, я не знайшов. Серед людей не знайшлося. Але Син Божий сказав, я іду виконати твою волю, Отче. І він прийшов. В ту різдвяну ніч він прийшов на цю землю, щоб виконати Божу волю.
А Божа воля була викупити тих, що під законом, і дати свободу. Ісус викупив. Але яка ціна була викуплення? Це не срібло, це не золото. Апостол Петро каже, знайте, сестри, брати, дорогі дітки, знайте, нас викупили не за золото, не за срібло, не за якусь валюту. Ні, не можна душу людську викупити за гроші, не можна. Одне єдине – це кров Ісуса Христа, святого і непорочного. Потрібно було пролити кров. Багато задають питання, а чому Господь невже не міг якимсь іншим способом? Ні. За провину мала бути смерть. За гріх смерть. І цю смерть приймає Син Божий, Ісус Христос. І все обивається кров'ю. І прощення приходить тільки через те, коли кров. Чому кров тварин проливалася? Але вона не могла омити. Але коли кров Ісуса пролилася, Слово Боже каже, кров Ісуса Христа омиває нас тепер від всякого гріха. Чи це маленький гріх, чи це великий. Кров Христа має силу омити наші гріхи. І коли ми приходимо до Господа і кажемо, Боже, я каюсь в своїх гріхах, кров Ісуса нас омиває. Алілуя. Ісус заплатив ціну, викупив нас і тих підзаконних, щоб ми прийняли усиновлення. І ви знаєте, колись, коли був рабовласницький лад, люди багаті могли купляти рабів. Були такі, що просто викупили, хтось сподобався на тому ринку, коли стоять сьогодні ми товар купляємо, а це людей продавали, і хтось їм сподобався, вони просто платили гроші власнику, і йому казали, ти вільний, ти можеш іти куди хочеш, я тебе викупляю. Але були ті, що брали для себе як в сім'ю. Я купляю тебе для себе. Ти не будеш рабом, ти будеш моїм сином, ти будеш донькою, ти будеш членом нашої сім'ї. Ми купляємо, люди купляли рабів для себе. Коли Господь викупив нас, заплатив ціну, і ми тепер вільні стали від гріха, від диявола, якого розрушив Ісус всі плани там на Голгофі своїм стражданням. І далі був вибір. І до сьогодні стоїть цей вибір. Людина, яка має право омитись в крові Христа, а далі або бути з Богом в його сім'ї, або далі жити без Бога самій. Самій. І знову попадати в рабство гріха. І ви знаєте, Ісус запросив нас в свою сім'ю. Ми стали частинкою сім'ї Бога. І Павло каже, ви вже не чужі для Бога. Ви свої, ви сім'я. Він батько, а ви діти, ви сини і дочки. Він дав нам право усиновлення. Сьогодні ми схиляємося перед тими батьками, які усиновляють сиріт. Які знають, яка непроста сирітська доля. І я вже розповідав, як завідувача одного сиротинця, слізьми на очах. Наказав, прийшли люди, попросили усиновити дитятко взяти. І ще й непросте дитя. Ми казали, тут є хлопчик такий гарний, можете взяти. А вони кажуть, ні, дайте нам хвореньке дитя. Бо здорові дітки, вони виростуть, якусь раду дадуть собі. Але от хворе дитя, воно саме ще й сирота, хто допоможе? І ми хочемо взяти хвореньке дитятко. Ця завідуюча, вона прослізилася. Яке добре серце. Взяти дитя, усиновити ще й хворе, щоб допомогти. Ісус не подивився, хто хворий, хто здоровий. І всім нам дав право бути синами і дочками. Алілуя! Слава Ісусу! Ми маємо право бути в сім'ї. І коли молимося «Отче наш», ви знаєте цю молитву, ми від серця говоримо. Хтось просто завчив її як обрядову молитву. Але я завжди кажу, отче, розуміючи, як батько мій, ти мій отець, ти полюбив мене, ти спас, ти усиновив, і я тепер в сім'ї твоїй. І доля наша не байдужа. Може, хтось думає, я нікому не потрібний, всім байдуже до мене, неправда, неправда. Ісус батько наш, Господь наш батько, який турбується про нас, про фізичний наш стан, про матеріальний і про духовний стан. Він турбується. Йому не байдужа твоя доля. Він настільки полюбив нас і піклується кожен день. Вночі ми відпочиваємо, а він наш сон охороняє. Наступає день, хтось на навчання, хтось на роботу, а він з нами. Ім'я Еммануїл, з нами Бог. Він постійно з нами. Це такий батько, який нас ніколи не залишить. І запам'ятайте, ми тепер сиротами ніколи, ніколи не будемо. Чому? Наш батько ніколи не помре. Одного разу помер Ісус, потім воскрес переможно і сказав, я живу,
і ви будете жити. Все, смерть тепер не має влади над Ісусом. Він переміг ту смерть. І сьогодні тобі і мені пропонує життя. Я помер за твої гріхи, а тобі я даю життя. Живи вічно. Ми будемо жити вічно. І наш Господь, наш Батько. Одного разу ми його побачимо. Сьогодні на землі нема людини, яка бачила Бога. Не можна побачити Бога і залишитись живими. І Господь пропонує тобі і мені мати його в серці. І ми можемо відчувати його. Духовними очима можемо бачити Бога. Автор однієї пісні каже, я бачу Бога кожний день. Ми бачимо його в природі. Ми бачимо його в тому синьому прекрасному небі. Ми бачимо прекрасні зелені і все, що навколо нас. Тому сонечку, яке сходить, тих зорях, які на небі. Ми бачимо Господа. Але одного разу побачимо таким, як він є. Це наш Батько. Він нас привів в свою сім'ю. А далі він дав нам подарунок. Вчора дітки так тішились подарунками. Вони всі отримали подарунок. І вони знали, не від Діда Мороза, не від Санта-Клауса, але це був подарунок від самого Господа, який потурбувався про діток, щоб вони мали подарунки ці. І ось, а так як ви сини, Бог послав в серця ваші духа сина свого, який викликує Авва, Отче. Алілуя! Слава Ісусу Христу! Він пообіцяв, я піду, я пішлю вам Духа Утішителя. Коли Ісус пішов від цієї землі, ми читаємо День П'ятидесятниці, Він послав Духа Святого. Це був подарунок. І коли Петро встав говорити, багато було питань, а кому Дух Святий може дати? Можливо, апостолам тільки, може тільки пророкам. Але він сказав, ця обітниця належить кому? Вам, дітям вашим і всіх, кого тільки покличе Господь. Він всім дасть Духа Святого, тому що якщо ми сьогодні живемо по благодаті, ми не зможемо гріх перемагати без Духа Святого. І до апостолів буде сказати, ви приймете силу, як на вас зійде Святий Дух. От тоді будете силу мати, тоді зможете всі спокуси перемагати, ви зможете проповідувати, ви зможете говорити про мене, людям свідкувати. Буде сила і буде відвага. І Дух Святий має ім'я Утішитель. Коли горе, коли скорбота, якби не Дух Святий. Нараз зауважую, приходиться бути на різних похоронах. І коли похорон людей безнадійно, які прощаються, там крики, там бувають такі істерики. Але коли людина, яка має Святого Духа, да, вона розлучається з рідною і близькою людиною, на очах сльози, але в серці спокій. Господь каже, не бійся, я дам зустріч вам. Не помер твій брат, твоя сестра, твоя мама. Вона перейшла від життя в вічність. І буде зустріч. Утішайте один одного цими словами. Якщо ми віруємо, що Ісус вмер і воскрес, то і покійних Бог приведе. І Дух Святий потішає. І ми в серці маємо мир. Сьогодні там на сході, на півдні теж звершується сьогодні ця війна. Скільки гине людей і залишаються без нічого. Але ті люди, які прийняли Ісуса, вони більш спокійні. Вони знають, що коли це прийшло, Бог не оставить, Бог не залишить, Бог допоможе їм в цьому горі. І сьогодні скільки є свідчень, як Бог заступається і допомагає тим, які до Нього звертаються, які на Нього надію поклали. Бог допомагає. Тому утішення від Святого Духа. Друзі, нехай Дух Святий потішить і сьогодні кожного з нас. Час війни, коли різні тривожні інформації, але будьмо спокійні. Дух Святий сьогодні потішає нас. І Господь нагадує, що ім'я Ісусові, який живе в нашому серці, Еммануїл, тобто з нами Бог, Він з нами. І останнє тут написано, каже, якщо ти вже син, а не раб, то ти є спадкоємець Божий через Христа. Слава Ісусу Христу! В нас є спадщина. Може, батьки, нам, наші земні батьки, не змогли залишити щось такого великого, надзвичайного. Є люди багаті, які дійсно, батьки залишають їм велику спадщину, але не всі це мають. Але ми з вами є самі щасливі. Наш батько самий багатий, наш Господь, який спадщину дає для нас не на землі, де злодії можуть вкрасти, де може проржавіти, де може ця ракета впасти і все знищити, матеріальне може все пропасти за годину, може за пару хвилин навіть, і його може не стати. Але спадщину, яку дає Господь,
не можна ракетами знищити. Вона завжди залишиться для нас. Так як ми будемо жити вічно, і є приготовлене місце для нас. Ісус сказав, хай ваше серце не тривожиться, віруйте в Бога, і в мене віруйте. А в домі мого Отця осель мало чи багато? Багато осель, для всіх нас є місце. Може, тут не всі ще переселенці отримали хороші умови, десь хороше місце. Але в Бога на небі є прекрасні місця. І там осель багато. Якби не так, я сказав би, іду і приготую вам місце, а потім прийду і заберу вас, щоб і ви були там, де я. Отакий наш Господь. Він не маленьке немовля, а він сильний Бог, який там побудував прекрасне місто Новий Єрусалим. Наші очі його не бачили. Ми тільки уявляти можемо. Іван тільки отчасти побачив і описав, яке прекрасне місто. І що його вразило? Вулиці з чистого золота. Уявіть собі, скільки золота. Уявіть собі, що там плачу немає, крику немає, там болів немає. Війни ніколи не буде. Не буде. Там мир, там злагода і там Божа любов царить. І сонця там не треба, бо там освітлює все Господь. І там будемо жити без горя і журби. І це не є міф, це є правда. Я вірю Біблії, в Біблії написана правда. І коли це все описано, то ми знаємо, що це нас чекає. Коли учні сумували, їх було тільки 12, то одного разу Ісус зупинився, звертається і каже, не бійся, маленька чарітко. Не бійся, ти дивишся, скільки багато людей в світі, а вас так мало, а вас так небагато. Ну не бійся, бо Отець ваш Небесний благоволить, що вам дати? Царство, чуєте? Царство. У вас є спадщина. Не бійтесь, не переживайте. Є спадщина, нетлінна спадщина на небесах. Не бійся, маленько чарітко. Ангел каже пастухам, не бійтесь. Ми раді звіщаємо, яка буде всім людям. Бо нам даний син. Влада на його раменах. Він нам даний. Нам даний Господь, сестри, брати. Тому не сумуймо. Хоча, дивлячись на обставини, здається, треба тільки плакати і сумувати. Але християни, в нас є Господь. Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. І Він дав обітницю. Вірю я в обітниці Христа, я вірю. А Він сказав, я тебе не покину, і я тебе не залишу. І ось я з вами по всі дні і до кінця року, 22-го, і все. До кінця віку. Чуєте? До кінця. Скільки ми будемо жити? Господь буде з нами. Давайте приготуємо наше серця для подяки Богові. За його прихід на землю. За те, що він став під законом і нас визволив з-під того гніту закону. Бо ми не, люди не могли цього зробити. А він дав благодать і істину. Але якщо ми в благодаті, то що, каже Павло, будемо грішити, бо ми під благодаттю? Ні, будемо жити праведно. Будьте святі, бо я є святий. І Бог дасть сили жити свято. Будьте світлом в домі своєму, в будинку, можливо, багатоквартирному. Будьте світлом, хай Бог допоможе. Любити людей, заповідь любові залишається до Бога і до ближнього. Бачити сироту, бачити вдову, бідного, нещасного – це для нас. Господь вибрав собі людей, особливо ревних до добрих діл. Давайте більше робити добрих діл. Пам'ятаймо, в Бога є книга, і там записані всі наші добрі справи. Коли помирає, людина з собою нічого не бере. Але діла її йдуть за нею. Нехай за нами піде багато добрих діл, які ми зробили просто во ім'я Господа. Давайте піднімемося. Перед нами молитва. Ми зараз будемо дякувати Бога за те, що Він дав нам свого Сина, улюбленого Ісуса Христа. Будемо дякувати, що Він не пошкодував Його, а пошкодував всіх нас. Ісус